Завалені сміттям. В одному із районів Закарпаття більше не вивозять відходи. Фірма, яка має цим займатися, не знає, куди дівати мотлох. У селах стоїть сморід, а вздовж доріг гори непотребу. Як вирішуватимуть ситуацію, дізнавалася Мар'яна Мартин. Повні баки практично біля кожної хати. На Виноградівщині більше тижня не їздять сміттєвози. Жителі села Онук у розпачі. Що, зараз не знаю, що будемо робити. Недобре, що не забирають. У сусідньому Вилоку ситуація аналогічна. Микола Товт розповідає, через переповнені баки у дворі страшенний сморід. До кінця тижня все випадатиме з контейнера, а що з ним робити, не знає. Ну що, десь там такі мішки, десь виноградовку скували. Ну як, не знаю. Та пів ящика в мене. Може, возом вивезе мужик. Ось тебе. Зараз літо воно воняє. Вивезенням сміття на Виноградівщині займаються приватники. З 2017 року відходи возили на комунальний полігон Мукачева. Просилися туди тимчасово, поки не буде власного. Однак за ці роки ситуація не змінилася. Комунальники Мукачева розповідають, за документами сміттєзвалище може працювати до 2024 року. Однак уже майже заповнене. Приймати вантажі з Виноградівщини більше не можуть. Ми війшли в їхнє положення, заключили з ним договір на термін до кінця року, щоб поки за цей період вони щось вирішили, ми побачили, що ніяких зрушень не відбулося. Тепер у нас Мукачівське міське об'єднання територіальних громад, збільшилися населені пункти, однозначно збільшилася кількість вивезу сміття. Керівники фірми з вивезення сміття кажуть, готові стати до роботи хоч завтра. Мають можливість навіть побудувати сміттєпереробний завод, однак роками не можуть це втілити, бо не мають землі. Неодноразово зверталися до керівників району, та марно. Кожен місяць ми до них зверталися. І який результат тих звернень? Ну, ніякої. Одне з питань із ситуації, що можна вийти, це зробити як перевалочну базу. Виходить, що тверді побутові відходи їх збирати і потім на великі 70-тонні машини їх перезавантажувати і вивозити в інші місця. Ну, це один із виходів положення, але цей вихід теж, він не довготерміновий. З керівниками району поспілкуватися нам не вдалося. В робочий час на місці не застали голів ані районної ради, ані райдержадміністрації. В сільських радах зарадити теж не можуть. Питання актуальне. У нас багато господарств заключили договори на вивіз побутових відходів. І, на жаль, питання висить у воздусі. Поки що вивозити нікуди. Коли ж зможуть розпочати повноцінне вивезення непотребу, питання відкрите. У сміттєвій пастці опинилися 30 населених пунктів Виноградівського району. Лариса Зубенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.